Білий Дім звернувся до Верховного суду з проханням відновити дію міграційного наказу, що забороняв в'їзд до Сполучених Штатів громадянам 6 країн – Сирії, Ірану, Лівії, Судану, Ємена та Сомалі. Такий указ Дональд Трамп підписав ще у березні, і це сколихнуло масові протести в країні. Згодом указ заблокували суди нижчих інстанцій як дискримінаційний. Втім, у Білому домі певні, йдеться про національну безпеку, адже мешканці згаданих країн можуть бути потенційними терористами.